На старті учасників фіналу А. Рекорд нашого міста принадлежить Світлані Лаукової, і ось з Росії. В 1984 году вона пробіжала, дистанцію 60 метрів з бар'єрами за 7,94 секунди. В фіналі А буде стартувати по четвертій дорожці Марія Аглицька, школа вищого спортивного мастерства, результат забеги 8,51 секунди. П'ята дорожка Анна Клюквіна, Академія легкої атлетики, 8,45. Шеста дорожка Юлія Кондакова, шоссе, 8,27. Сьомая дорожка Ольга Самылова, шоссе, 8,38. Восьмая дорожка Виктория Капова, школа вольного спортивного мастерства, 8,50. Юлия Кондакова,